Пролунав перший дзвоник для школярів Ужгородської спеціальної школи-інтернат. Тут розпочали урочистості з виконання державного гімну. Далі на лінійку під бурхливі овації вийшли першачки. Їх цьогоріч тільки семеро, проте вони вже готові навчатися. Наймолодші учні привітали вчителів з ворушливим виконанням вірша мовою жестів. Я знаю, ким стану, коли підросту, я мрії своєї. Не зраджу. В школі навчається близько 80 учнів. Їх, на жаль, природа не нагородила слухом, проте кожен з них особливий, а багато хто вже багато чого досягнув, особливо в галузі спорту. Ми тут культивуємо волейбол, футбол, спортивне орієнтування, легку атлетику. Можна сказати, що найбільш вагомі результати у нас показують волейболістки, дівчата. От біля мене стоїть наша вихованка, яка цього року, у нас їх дві вони учениці Ужгородської школи, які у складі юніорської збірної України посіли друге місце на чемпіонаті Європи. Директор школи розповіла про те, як проходять будні в школі, розказала про те, як призвичають дітей до напруженої шкільної програми, яку міністерство для особливих дітей не спрощує. Шкільна програма, звичайно, важка. Ми з 5 класу по 12 йдемо за програмою загальноосвітньої школи. Програма, яку дуже важко осилити чуючим дітям. Ми на рік маємо продовження навчання, але це не вихід, звичайно. Але це все не залежить від нас, керівників чи вчителів. Це Міністерство освіти нам дає програму, ми працюємо за програмою Міністерства освіти. Зі сльозами на очах вітали учнів школи і батьки. Для кого, як не для них, цей день зовсім особливий. Після канікул, після гарного літа йдуть далі вчитися. Цей нелегкий шлях вони мають пройти, щоб вчитись і щоб вийти достойними громадянами нашої країни. Натхнення, терпіння, щоб поважали вчителів, батьків. І здоров'я, саме основне, бо якщо здоров'я підводить, то потім зривається весь навчальний процес. Завершили урочистості першим голосним дзвінком.